У низці країн страйки та протести. Тисячі людей по всьому світу продовжують виходити на вулиці із протестами та підтримкою палестинців. У Лондоні палестинські протестувальники практично заблокували роботу одного із залізничних вокзалів. Така ж ситуація в Каліфорнії. Тут протестувальники заблокували порт Окленд. Хвиля протестів та підтримки палестинців проходить у багатьох країнах світу. Приміром, у жовтні в Лондоні пройшла майже 100-тисячна хода на підтримку Палестини. Мітингувальники пройшли маршем через усе місто з вимогою негайного припинення вогню в Газі. Тоді ж акції пройшли у Франції, Туреччині, Нідерландах та інших країнах. Цехал продовжує наземну операцію в секторі Газу. Сухопутні війська ізраїльської армії повністю оточили місто Газа. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху від імені уряду заявив, що Ізраїль проти будь-якого тимчасового припинення вогню в Газі доти, доки Хамас не звільнить усіх заручників. Їхня кількість станом на 3 листопада, за даними ізраїльської армії, становить 241 особа. І з'явилися нові подробиці нападу Хамас на Ізраїль. За останніми даними, у нападі на Ізраїль в перший день брали участь як мінімум 3 тисячі бойовиків. Раніше вважалося 1500. У п'ятницю міністр закордонних справ Гондурасу повідомив про відкликання свого посла в Ізраїлі для консультації у зв'язку з гуманітарною ситуацією, в якій опинилися палестинці в секторі Газа. Напередодні 1 листопада своїх послів відкликали Чилі та Колумбія. І, ймовірно, президент Зеленський може відвідати Ізраїль. Підготовка до візиту перебуває на завершальній стадії. Про це повідомляє в п'ятницю 3 листопада ізраїльське видання The Times of Israel. Що ж, очікуємо офіційного підтвердження. А ви ставте лайк цьому відео та залишайтеся з нами.